Доброго вечора. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Вівторок, 20-та година, а це означає, що ви слухаєте Київ-ФМ і програму «Місячні трамбони». З сьогоднішньою гостею я познайомився приблизно в 2005 році. Я познайомився. Тоді вона принесла мені запрошення на концерт, в якому приймала участь. Це був концерт групи «Іванов Даун», київської групи, хоча макети з броварів. Я з радістю погодився, бо тоді ще товаришував з Олексієм Дегтярем. Це так звуть лідера цього проєкту «Іванов Даун», хоча ми сьогодні не про нього. На мій погляд, це був найцікавіший його альбом. І там я вперше побачив ще на той час невідому групу «Даха Браха». Вони брали участь в цьому ж концерті на розігріві у «Іванов Даун». Але сьогодні ми навіть не про Даха Браха. Сьогодні Саша Морозова, композиторка, київська піаністка. Розкажи, будь ласка, про себе. Де ти народилась? В якому районі? Що це? Де? Доброго вечора всім. Доброго вечора, Тольчик. Я народилась в Києві, але я киянка першому поколінні. І дитинство моє проходило на Виноградарі, славному райончику, тому це, звісно, не центр, і розумієш приблизно, в якому вони були там школи, однокласники. Ми зараз трохи про це поговоримо. Твій тато є одним з тих, наскільки я розумію, хто рятував Україну і Київ від радіаційного забруднення після вибуху ядерного реактора в Чорнобилі. Ти ще знаєш про цю історію? Він щось розповідав тобі? Ну, чесно кажучи, небагато він розповідав, бо ми були дуже маленькі, коли це сталося. Я пам'ятаю, що він їздив в Чорнобиль, заборонив їсти гриби. Їсти гриби? Так, він сказав, що ще довго-довго буде отруєння грибами. У мене всі однокласники труїлись грибами завжди, бо гриби продавали скрізь, але гриби впитали дуже багато радіації, їх не можна було їсти кілька років, про це не казали. Тато вимірював радіацію, він завжди приїжджав, да, і він казав, де більше всього радіації, в яких продуктах, це нам допомагало їх не їсти. Ну так, да, мій папа фізик-ядерщик, і мені здається, що у нього просто не було можливості займатися музикою, і він її не займався, але він дуже талановитий, ну, він дуже гарний слух, і він любить музику. Мені здається, що якісь музичні гени від нього, ну і від мами теж. А мама ким працювала? Моя мама працювала в газеті «Голос України» коректором. Вона перевіряла помилки там дуже. Російської мови чи української? Української. Вона знає, да, і російсько-українську мову, філолог за освіту. Угу. Скажи, будь ласка, як почалась твоя музика? Моя музика? Ну, мені здається, що моя музика почалась з дитячого піаніно. У мене був такий червоний рояль. Оце, я думаю, в СССР було так не дуже багато різновидів фортепіано дитячих, і це був такий червоний рояль маленький, на ньому були тільки білі клавіші і чорні намальовані. Тому я грала на цих білих клавішах якісь мелодії, що могла вигадати. І одразу почала вигадувати? Ну так, я ж, ну ти знаєш мене, я не люблю чиюсь музику, ну якби вчити по нотах, щось розбирати. У мене був інструмент, я почала грати. Скільки це років? Чесно кажучи, не пам'ятаю. От, ну, але 2, 3, 5, 7. Може, 4, 5, я навіть. Ну, дуже погана пам'ять, знаєш, я так хто видаляла. Були героями, хто були героями твого дитинства? Героя дитинства? Ну, у мене у папи були бабінний магнітофон, і мої любимі, улюблені бабіни були з Джудасеном. Мені дуже подобалось слухати Джудасена, ну, він слухав Квін. Бах, у нас завжди був Бах, Квін, Джудасен. Ну, хлопці зазвичай у дворі грають там футбол, хокей, нині баскетбол. А чим любила займатись дитина Саша Морозова? Ну, я була не дуже послушна дитина, м'яко кажучи. У мене була подружка, і ми завжди тікали з нею з дитсадочку. Ось, ну, я дуже не любила десь садочок, тому да, я завжди перелазила чи під забором, чи через, і десь тікала собі. От, потім мені доставалася від тата, і якби, потім я домовилася з мамою, щоб просто я сиділа вдома без всяких садочків, без цих всіх вихователів. І якось, але а вдома що, червоний рояль?
Ні, мені було спокійніше самі, ніж в цим дитячих садочках, де заставляють тебе їсти. Ну, от чим займалась дитина Саша Морозова? Нема батьків? Ну, знаєш, я мріяла, я співала завжди собі, я співала якусь музику, вона завжди в мене була в голові. Я ходила, співала, я думала, що буду співати, що щось буду грати. Мені здається, знаєш, це відсутність якогось, може, нормального, не знаю, середовища для якогось культурного зростання, може. Ну, тобто в мене не було якихось цікавих, ну що, в СССР ми робили, як це, секретики, да, там, з бутилок бити пляшки, да. Оце ми грались, залазили на дерева, там, дзвонили у двері, тікали, знаєш. Ну, щось, якісь дитячі забавки, у нас не було багато можливостей, багато вибору. Тому, коли мою сусідку здали до... Взяли педагога по музиці і прийшли до моєї мами і сказали, може, давай і ваших. І тоді мені здалося, що це був такий вихід, це фортепіано, котре з'явилось. І мені було набагато цікавіше бути з інструментом, ніж де-інде. Бо якщо ти вийшов за пороги квартири, ти подивився на цю реальність і подумав, ні, краще повернусь і буду в своєму світі вигадувати свою музику і жити в ній. І це якби... Скажи, будь ласка, а література присутня в твоєму житті? Література. Останні роки якось небагато, бо мені важко концентруватись. Мені здається, я не так багато, мене сестра завжди читала, а я більше якось, мені подобалось слухати, дивитись кіно. Але, звісно, в якийсь момент я почала читати. І такими хвилями мені здавалося, що іноді навіть книги, вони як твоє бігство з реальності. Мені здається, що для мене мистецтво іноді як бігство від реальності. Коли якісь важкі періоди в житті, я читала дуже багато. Але мені не хотілося вирішувати якісь нагальні потреби. От. Я люблю дуже Ванігут, знаєш, там якийсь такий юмор. Юмор, що був в мистецтві, в літературі. Але я прочитала дуже багато і мало що запам'ятала. У мене така пам'ять, що два рази я читала Сартра, і в кінці книги я згадувала, що я вже читала. І потім знову читала, і це як постійна історія. Тобто я прочитаю, забуду, і потім знову прочитаю, знову забуду. А пам'ятаєш свою школу? Що це була, що це за школа така? Спочатку, що за люди? Ну, спочатку в мене була школа, щоб ти уявляв, в мене був перший І-клас. Це було в І-класі. Скільки? 46. У мене в класі було 43, по-моєму, учня. Ну, у нас, я не пам'ятаю, може там 20-30, десь так, поміж 20 і 30. Але це І. Це і було... ну, тобто велетенський вибір. Можна було знайти до себе подібних? Хоч одного із тих тисяч. Я знайшла, да, маленьку дівчинку, курчаву, як я, дуже гарно виглядаю, чим були такі божодувальчики, але нам було так скучно там, якби. І ми вигадували завжди якісь ігри. І, ну, ми чудили, але на нас ніхто не міг подумати, бо ми були такі маленькі, такі гарні. І тому ми завжди шуткували якось. Що це таке? Що ви не робили? Ну, ми могли, наприклад, там був коридор, дві частини школи, великий коридор. Одного разу ми стали на виході з коридору і сказали всім учням, що зараз прохід тільки по пропусках, спеціальний талончик. Якщо вас нема, треба обходити. А це обходити було всю школу. Ну і класно, розумієш. І всі обходили. І прийшов один такий нарваний пацан, сказав, що таке? Ви хто такі? І ми стали, ні, вход про талончика, у тебе талончика. І тут приходила педагог якась, і вона сказала, вибачте, це як завжди хуліган, він завжди хуліганець, ти знову за своє. Він такий, ні, це вони. Його забрали до директора, і ми такі. Ми чудили якось, малювали якусь картинку, таку не дуже прикольну, якусь мордочку, знаєш, як в школі на дошці, чи дурнацьку, і писали, ето я. І кожен заходив і такий, діти, що вони заходять, «Ета я!» І всі там «Хе-хе-хе-хе!» І кожен новий заходив і читав «Ета я!» І всі ржали з нього. Ну, це, знаєш, такі мене розвикали. Закінчила консерваторію. А за яким фахом? Ох, цього факультету вже не існує. Я поступила в 99-му. Ну, просто я поступила в 16, і тоді на всіх факультетах ти мав дати
як сказати, атестат про закінчення училища чи десятилітки. І оскільки в мене нічого не було, я рік позаймалася гармонією фортепіано, вступила на тоді існуючий факультет музична педагогіка та виховання. Тобто ти за фахом педагог і вихователь? Да, окрім того, що чудово граєш на фортепіано, роялі. Так, так. Але знаєш, розкажи про ці роки навчання в консерваторії. Як там було? Ну, я хотіла, що найголовніше, що мені здається, для музиканта, його становлення – це його педагог, його вчитель. І якщо тобі пощастило, то пощастило. От, і тобі пощастило? Мені дуже пощастило. І дуже пощастило з моїм головним педагогом по фортепіано. Але це для мене більше як педагог по життю, знаєш. Я її зустріла в 15, і от до сих пір ось ми бачились на тому тижні. Це мій якби вчитель по життю. Якщо б не вона, мені здається, я би стала, ну, як не знаю, середньостатистичним піаністом, котрий грає не дуже добре, бо в мене маленькі ручки, може, не дуже добра техніка. Але мій педагог завжди, вона намагалась відкрити в кожному учні якусь свою родзинку. І вона навчила мене розумінню того, що техніка не головне. Не головне грати, як той хлопець, швидко, бо у нього великі руки. І вона навчила мене якби шукати свої плюси і примножувати їх. Да? І показала таку річ, що якщо ти свої сильні сторони розвиваєш, то і слабкі підтягуються автоматично. А якщо ти будеш давити і показувати учню на його слабкі техніки, ну, слабку, там, в мене була техніка погана завжди, я була маленька, слабкі ручки, і розуміння взагалі, яка має бути музика, як вона класична має звучати. Ну, то... Твоя викладачка зараз на пенсії? Вона, благо, ще працює. Викладає? Так, так. Назви ім'я і прізвище цієї людини, аби, може, хтось знайшов і пішов навчатись, може, з тих, хто нас зараз дивиться і слухає. Моя педагога, вона звуть Прудникова Людмила Петрівна. У неї також є дочка Прудникова Олена Іванівна. Це мій научний керівник, з якою ми писали роботу під назвою «Розвиток імпровізації учнів-піаністів ДМШ». Хто з відомих нині артистів навчався в ті роки з тобою поруч в Київській консерваторії? Відомих артистів? А, ну, Джамала, я думаю. Найбільше, ну, Усін Бекіров, Джамала. Це ми були, як, тусовка моєї молодості. Сусана Джамаладінова, вона співала джаз, кримсько-татарську музику в джазових обробках. Це було дуже класно. А Усін Бекіров теж тоді навчався? Так, так. Це моє кохання молодості, те, що у нас була така... Який коли, чудовий музикант. Коли я почула його музику, ну, ти розумієш, ми... Уху, і, звісно, да, ми проводили дуже багато часу, ходили на всі джемсейшени, тобто ми провели дуже спільну молодість, і тому я дуже теж багато від нього взяла якихось... Ну, тобто я ніколи не розуміла, як він грає. Він сідає і щось грає, і він скрипаль. Ти знаєш, він закінчив консерваторію, класичний скрипаль. І зараз вже як композитор, і викладає композицію. Запам'ятайте це ім'я Усейн Бекіров. До речі, да, Сеня випустив альбом зараз, тому рекламую на правах. Я думаю, що запрошу його, якщо він в Києві буде. Так, да, він зараз в Києві. А ти завжди приймала активну участь в різних повстанських рухах, ну, в Києві, на підтримку політв'язнів, протидії варварській забудові історичної частини Києва. Особливо ти запам'яталась в запобіганню повторного обрання ректором Київської консерваторії одного Рожка. Він був ректором за часів твого навчання. Проти чого ти конкретно боролася в даному випадку? Ох, ну, коли я навчалась... Рожок, як його звуть? Я не пам'ятаю. Він відкрив Facebook-сторінку, а потім її видали тут. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Я навчалася за Тимошенко Олега, за батька Максима Тимошенко. І коли ми був останній п'ятий рок навчання, рік прийшов Рожок, новий ректор, не пам'ятаю, як звуть. Звучить просто... фантастично. Прийшов Рожок. Просто, ну, як, не знаю, життя консерваторії дуже змінилось, бо до цього у нас була якби атмосфера якоїсь вільної, як... Все одно це був як дім твій. Да? Ми приходили там з півсьомої, я о сьомій приходила в
консерваторії, займалася, брала клас і уходила іноді в 11-й. В принципі, у нас було все зроблено для того, щоб студенти займалися. Коли прийшов Рашок, він заборонив займатися з 7 ранку, обов'язав педагогів приходити о 9-й, розписуватись. І у нас вийшло, що тільки з 8 до 9 ти міг взяти клас і позайматися перед тим, як вже починається заняття. Ну, заборонили там палити, я не знаю, ще якісь. Але він зробив такий офіс консерваторії. І ну, для мене, коли я потім через 14 років прийшла на концерт «День народження Сільвестрова», я відчула просто, не знаю, якийсь такий сором, бо я не відчула поваги до цього композитора. Він стояв дуже довго на сцені, слухав розкази Рожка, потім Ніщука, потім всіх, хто хотів вислужитись. І мені було дуже шкода Сільвестрова. І я поспілкувалася з оркестрантами і зрозуміла, що зараз моя консерваторія зовсім не та, яка була в часів мого навчання. І я вирішила це змінити і звільнити її від Рожка, бо мені здалося, він її... Що відбувається зараз в Київській консерваторії? Стало чи стало? Ти взагалі знаєш, що там відбувається? Я не дуже знаю, що відбувається, бо я знаю, що ну, дійсно... Якби після якихось років активістського життя вирішила, що іноді, крім тебе, ніхто не може змінити ситуацію, чи не хоче, так? І я вирішила зробити так, звільнити консерваторію від того ректора, котрий мені здавався поганим. Бо я в цьому була впевнена. І тоді я прийшла до Максима Тимошенко, котрий зараз є ректором, і сказала, що давай балотуюся, давай щось міняти, я буду робити протести. Я прийшла до нього сама, і це не те, що ми були знайомі. Ну, тобто ми були знайомі, потім мій педагог показала фотографії, що колись ми десь бачились, да, на день народження педагога. От, але я прийшла до Макса і сказала, що давай, ти будеш новим ректором, я в це вірю. І бо ти син попереднього ректора, і ти точно будеш краще. І коли дійсно Максим став ректором, він повернув знову заняття там, 7 ранку, зробив дуже багато, зробив ремонт для консерваторії, там, тобто, зробив дуже багато. От, я знаю, що він робить, намагається зробити багато. От, але, на жаль, зараз дуже складна ситуація склалась, да, з тим, що консерваторія досі має назву Чайковський. Ну от, містом пронісся скандал щодо імені, під яким стоїть Київська консерваторія. Петро Ілліч Чайковський. Якась частина була за зміну, якась разом з ректором була за те, аби залишити пам'ять про Чайковського. А ти що думаєш з цього приводу? Для тебе Чайковський погіршився після початку повномасштабного вторгнення в Україну? Ну, я не думаю. Чи він і не був для тебе? Ні, він... Чайковський, музика прекрасна, так, звісно. Він до мене не погіршився. І мені теж каже, здається, що він як жертва тієї системи, бо він вимушен був піти з життя, ну, це сталося не за його бажання, тому що ну, він як винтик цієї системи. От. І, звісно, я вважаю, що зараз всі пов'язані з Росією імена, вони просто мають зникнути з України. Це не тому, що Чайковський поганий, да? Це не тому, що... Ну, я розумію, як каже мій педагог, що у нього ну, дуже багато да, музики української, тематики в його музиці, да, коріння, да, він любив Україну. Як каже мій педагог на прикладі Шопена, да, вона каже, що він народився в Польщі, життя майже прожив у Франції, але ніхто не сумнівається, що це польський композитор. І вона задала мені питання, як ти вважаєш, це польський чи... Каже, для мене це французький більше композитор. Вона каже, отож. От, як я розумію, що Максим не хоче віддавати, якби, коріння, він хоче, значить, притягти українське коріння, зробити Чайковського українцем. Я все це розумію. Ще мені кажуть Максим і педагог, що Верховна Рада прийняла в якомусь, не пам'ятаю, році назву Чайковського, утвердили, і що тільки вона може її убрати. Я прибрати. Ну, тобто там є якась бюрократія? Да, я не знаю. Але, звісно, я сказала Максиму, позвонила, сказала, ну, точніше написала, він позвонив. Він довго казав, що я, типу, за. Я теж люблю Чайковського, але боюсь, що це ну, прояв це маркер... виховання Радянського Союзу. Ні, ну, Чайковський прекрасний. Він все одно, мені здається, не можна так музику ділити, да, що вона стала поганою. Чайковський прекрасний, ну, але... Дехто взагалі не визнає Чайковського і не знає про нього. Коли ти відмовилась говорити, писати і творити російською,
після чого? І де ще залишилась російська для тебе, де ти її використовуєш? Ну, знаєш, в принципі, звісно, коли ти звик все життя говорити російською, то ти так соромишся переходити на українську, так здається, що це якийсь суржик. Але після Діджея Толі суржик вже має забарвлення позитивне. Тому я так тренувалась потрохи. Да, з мамою ми вже говоримо досить давно українською. Татом російською, знаєш, тому з кимось з друзів російською я говорю. І, в принципі, по дому, коли я ходжу сама з собою, сьогодні щось підметала і сказала якусь фразу для себе російською, потім така ні. Я подумала, що зараз я вимітаю цей бруд, і як російську мову свого, значить, свідомості. Я так візуалізувала себе трошки, ну, і, в принципі, я ще спілкуюся російською. Ну, звісно, після 24 лютого вже я, ну, намагалася, ну, тобто після цього вже всі фейсбуки, всі, якщо я виступаю, да, я не маю права говорити російською. Це в мене є відповідальність. Вдома десь я можу, знаєш, там з кимось друзями досі, але в принципі 70% да, моїх друзів, мені здається, прийшли вже. Декілька разів ти мені порадила послухати артистів, які вразили мене гарно так, ну і дуже зацікавили. Твій смак схожий на мій. Ти сьогодні слухаєш взагалі якусь музику, окрім себе? О, ну, по-перше, да, хочу сказати, що мій смак схожий на твій, бо я зростала на місячних тромбонах. А ти ставив завжди класну музику, і коли я щось не знала, я завжди тебе дзвонила і наспівувала мелодію, питала, хто це. І ти записував мені касети, котрі груп, які я не могла знайти. Тому це дуже класно. У мене такий гарний смак, дякую тобі за нього. Але знаєш... Зараз слухаєш музику? Зараз майже ні, бо останні роки якось я прийшла в таку тишу, я не знаю, чим це пов'язано. Я дуже багато проводжу часу в тиші. Але, звісно, у мене є улюблений виконавці. Іноді от Рюче Сакамото, я дуже люблю слухати його. Нільса Фрама, ну таких, знаєш, більш медитативні такі стани мені подобаються. Ну, да. Хоча і електронним, я дуже полюбила, я почала ходити на техно у 21-му році, мені здається. От. Перше за... Ніколи не слухала техно, і потім прониклася електронною музикою. І коли це дуже гарний діджей, дуже гарної якості електронна музика, це мені дуже подобається. Героями українського шоу-бізу довоєнного часу були, ну, я зараз не всіх назву, але найголовніших. Бумбокс, Танок на Майдані Конго, Джамала, Манатік, Потап, там, до цього Гриби. А для тебе хто найцікавіший з українських артистів? Взагалі такі були? І хто на сьогодні найцікавіший? Боже мій. Ну, навіть не знаю, да, як... Я не слухаю, знаєш, таку музику, як більш популярну, да, десь. Звісно, я люблю музику своїх друзів. І, не знаю, ну, мій улюблений композитор, мій друг Антон Байбаков, знаєш, і це не тому, що він мій друг, але я просто можу безкінечно слухати. Мені подобається його стан і те, що він робить музику, як він відноситься до звуків. От, і звісно, досі це звучить так, що, ну, мені подобаються ці люди. А, пам'ятаєш, коли ми з тобою їздили на арт-поле? Да, ти зараз в цій вишиванці, яку ти там купив. Ми приїхали тоді, і мені дуже вразило, ну, перше, що я почула, ну, це було Портмоне, хоч це не український гурт. Білоруський. Да. Портмоне. І перед нами виступав Peace and Love. Юра Хусточка. Да, Хусточка. І от, звісно, коли я слухаю музику Хусточки, от, як Aesthetic Education, мені дуже подобається, от, в принципі, що Юра робить, там всі його експерименти. Я знаю, що ти, як і я, дуже любиш басанову і латиноамериканську музику. Так. Колись давно ти поїхала до Бразилії. Наскільки твоє передбачення цієї країни було відмінним від реальності? Розкажи про Бразилію, про цю країну і про себе там. Ой, ну, басанова – це дійсно любов з першої ноти. Мені здається, я на місячних тромбонах почула. Ти вперше почула басанову в одній з програм «Місячні тромбони», а я її знайшов завдяки Ігорю Гольфману
Езра Книжник, він теж, він був в місячних трибунах, сидів на твоєму місці. Клас, так що клас. Йому вітання, супер. Подяка. Так, так. Ну, це дуже, знаєш, у мене Бразилія – це як така мрія була. І, в принципі, я закохалась перші ноти в цю музику, бо мені, ну, мені здається, що неможливо не закохатись в босанову. І в самбо. Потім я почула в Бразилії самбо. Бо вони всі знають мільйон самб, котрі, може, до нас не доходять. От, але, в принципі, ти знаєш, що я пропустила два літака з Рио-де-Жанейро до Києва, тільки тому, що я не могла поїхати. Я кожен раз купляла нові квитки, і ну, моя подруга сказала, просто перестань купляти квитки, Саша. Ну ти ж не хочеш повертатися, просто. Але ну, це якісь, знаєш, коли ти ж про щось мрієш, тобі якось Всесвіт допомагає. Ну я в це вірю, я це знаю, бо одного разу я зустріла бразильського посла, коли мені було десь 18, мабуть. І він послухав мою музику, і через тиждень купив рояль і сказав, ти хотіла рояль, ось тобі рояль, Петров, ти мріяла про Петров, ось, ключі від резиденції, займайся. І в той час, ну, як казала, в консерваторію треба було приїжджати о 7, щоб знайти гарний рояль. Так в мене з'явилася резиденція посла Бразилії з роялем Петровим. Просто, і, ну, ніхто не вірив, ну, мої батьки казали, типа, це щось дивне, якщо тобі чоловік купив рояль, він буде щось хотіти від тебе, ну, це якесь. Але він дав мені ключі від резиденції, я там мешкала, взяла ще подругу свою. І дуже класно, ну просто я спілкувалася з бразильським оточенням його, і коли в них були якісь вечора, я грала, звісно, Бразилію. Ну це я стала придворним піаністом цього посла. Йому подобалось допомагати гарній дівчинці, я там допомагала йому вигулювати собаку, щось. І, в принципі, він, у нього було три квартири. І він дав мені одну, я могла там лишатись, грати і ну, якби робити все, що завгодно. І коли він, ну, він вже був досить похилого віку, і він повернувся до Ріо-де-Жанейро, його дипломатична кар'єра завершилась, і забрав цей рояль. І, от жаль. І потім покликав мене приїхати, і через 15 років я поїхала подивитися, як мій Петро. Так я потрапила в Бразилію. Ось, і звісно... Ось, ну і там. Це було просто таке вау. Карнавал, суцільний карнавал? Це моє очікування дуже сильно змінилось, бо коли я приїхала, я побачила, що елдер вже досить похилого віку, але він дуже дивно поводився, цей бувший посол. Бо він купив таку саму собаку, яку я допомагала йому вигулювати. Він завів німецьку овчарку, закрив її на балконі в Києві і сказав, що вона погризла меблі. І тому я завжди гуляла з цією собакою, бо я розуміла, що не можна закривати собаку на балконі. І коли я приїхала в Ріо, він знов купив німецьку вівчарку і сказав, ось, щоб все було так, як ми зустрілись. І я здивувалась, бо це, ну, якби... І ніхто ці собаки навіть не купував їжі, у мене була ковбаса. Мій педагог завжди навчив мене привозити за кордон ковбасу, як подарунок. І тому я цю копчену ковбасу годувала собаці. І на третій день я перестала розмовляти тим дивним дідом, і ми поїхали в Текваремо, це таке містечко, де він мав будинок біля океану, але я не могла нікуди виходити, бо він казав, що скрізь небезпечно, тому у нього була така ну, золота клітка, будинок, два роялі, басейн, океан, купа собак, окрім цієї вівчарки, і ми перестали розмовляти, бо він себе повів дуже по-хамськи з одним чилійцем, котрий підійшов до мене просто поговорити. Елдер назвав його бандитом. Ну, це була істерика. Він не любив людей. Я зрозуміла, що він не але любить... Може, він знає бразильців? Але можна різних людей зустріти скрізь. Тому після 10 днів життя в його будинку, маєтку, я поїхала в Ріо. Він спочатку не хотів мене і слухати, ну, а потім сказав, щоб о 7 завтра тебе не було. І о 7 ранку він мене і ти почала відправив. Подорожу. Почала свою подругу. Так, я взяла маленький рюкзачок, сказала, я повернусь. І ніколи вже не повернулася так. Але потім я пропустила два літака, зустріла людей, потрапила на закриття Олімпійських ігор і познайомилася з другом Жобіма, котрий писав наші улюблені босанови Жоакі Морелімбаум. І він розказав мені, що його дід з Одеси. І це була така магія, бо мені познайомили. Всі,
всі шляхи все одно ведуть в Україну. Так, так. І просто я зустріла там таких класних музикантів. І просто, ну, це такий меджик, що ти сьогодні не знаєш, де ночувати, а завтра потрапляєш на Олімпійські ігри, тебе знайомлять з другом Жубіма, і він розказує тобі історію життя. Потім я поїхала в Одесу і фотографувала йому Одесу, висилала йому, розказуючи, що ось оперний театр, подивись на місто твого дідуся. Він тепер знає трошки про Одесу, про Майдан. 24 лютого 22-го року. І як розвивались далі події з тобою і родиною? Ой. Ну, ти знаєш, да, що 23-го ввечері подзвонив мій улюблений композитор Антон Вайбаков і сказав, що у нього панічна атака, каже, я почав курити, не палив 3 роки. І він сказав, що можливо щось буде. Я сказала, не хвилюйся, все добре. І заснула, і прокинулась від звуку валіз, бо в мене поруч гуртожиток. І дуже швидко тікали. І я взяла собачку свою Соню, пішла гуляти, шукати бомбосховище. Зрозуміла, що бігти я нікуди не збираюся. Ми побачили бомбосховище, і, не знаю, взяла каву і подумала, що я буду грати музику, воєнну музику. Я собі грала. В принципі, знаєш, це досить... Єдине, що коли вже почали під'їжджати танки, я пам'ятаю цей танк в Києві, мені було досить лячно, що я знаходжусь одна в квартирі, і моя квартира на першому поверсі, і вона розмальована так, що... Якщо не помітити це... неможливо. Да. Мене не помітити неможливо. І, звісно, мені хотілося якось не бути одній. І моя подруга Соня, у мене собачка була Соня, і подруга Соня, що мешкає в Козині, вона весь час мене кликала в гості. І нарешті ввечері Uber викликався. Бо... Ти поїхала в Козин? Так. О, ну, мене ніхто... мене от є подруга, котра єдина, хто мене... чіпав і торкав, казала, приїжджай до мене, і потім я викликала Uber. І так складалось, що було 8 хвилин, хоча я не очікувала, що буде машина. Було 8 хвилин, я взяла авоську, поклала туди худі, лосіни, корм для Сонечки, і взяла собачку. І більше не повернулася туди, ось повернулася через рік і, здається, пару місяців. Ну добре, а з Козина, чому Париж? Ти, наскільки я розумію, зараз в статусі біженки? Ну, біженець – це трошки інша. Да. Temporary protection. I have temporary protection. Це временна протекція. Тимчасова протекція Франції. Вона видається на півроку. От зараз вона в мене є до жовтня. Ніхто не знає, чи вона буде продовжитися, чи ні. От. Ну, річ в тому, що моя мама з Гостомелю. І, звісно, після 24-го ми зідзвонились. І спочатку ми її кликали до нас, бо у Соні є будинок в Козині. Ми її кликали до нас, а мама кликала мене до себе. І вже 25-го я зрозуміла, що яка це була помилка, що ми не витягли її. І моя мати просиділа 3 тижні в окупації. І, звісно, це був найгірший час, я думаю, знаєш, один з найгірших в моєму житті. Коли ти вже не знаєш, ну, не було зв'язку. Але вони підірвали всі супермаркети, не було ні газу, ні води, нічого не було. І зв'язку з твоєю, ну, найближчою людиною. Тому, звісно, мені було все одно, мені було все одно, чи попаде, ну, не те, що все одно, але я думала, якщо буде ракета, там впаде в мій будинок, і мені не потрібно більше нічого, поверніть мені маму. І коли я дізналась, що вона жива, і було 2 дні зеленого коридору, вона не хотіла їхати, але я сказала, що якщо вона не поїде, я приїду до неї, і ми будемо разом тусити. І так я маніпуляції витягла. І, звісно, це щастя, що вона жива. І де мама зараз? Вона у Франції. І я коли знайшла маму, вона була в дуже поганому стані. Мама взяла кішечку, маленьку сумку, у мене була собачка і авоська, сімейка. От. І мама часто втрачала свідомість. Я зрозуміла, що кішечку ми запаркуємо у Польщі. Ми знайшли дуже гарну родину. Дарик і сімейство. О, Мітя Герасимов, ти знаєш, наш прекрасний друг, врятував мене дуже сильно у Польщі. Як виявилось, він купив машину, подзвонив мені і спитав, чи потрібна допомога. І приїхав до мене
в інше місто з Любліна. Потім поїхав на кордон, забрав маму з кордону. Ми чекали довго. Потім приїхали в Люблін, і Міця зняв готель, за все заплатив і просто бачив мене, розгублену маму без свідомості інколи, і просто сказав, що ми відпочили. Так ми прийшли до тями. І потім я почала думати, куди далі. Бо коли ти знаєш, ну ти вже дорослий, тобі треба вирішувати. Я вибудувала план поїхати у Францію, бо там живе Андрій Ткачко, котрого ти знаєш. Прекрасний режисер, котрий знімав кіно «Майдан Generation» у 2014 році. Я була героїнею цього кіно, і він знає про війну дуже добре. Він корінний українець, тепер мешкає у Франції. Тому він запросив мене туди. Я взяла маму і Соні, поїхала до Андрія. Там ми вже шукали, де ми можемо лишитись далі, і як, яким чином... О, дякую. Яким чином далі... жити, рухатись чи лишатись чи ні. Але я розумію, що мамин Гостомель розбомблений. І, на жаль, досі не відбувається якоїсь відбудови цього міста. Це дуже сумно. Тому я не можу свою маму забрати в Україну. І поки краще у Франції, тому я хочу повернутися, щоб, ну, хоча б деякий час, мабуть, обійняти хоч її теж. Я слідкував за твоїми дописами з Парижу, концерти української піаністки раз за разом. Розкажи трохи про це, хоча часу в нас так мало. Розкажи, будь ласка. Ну, мені пощастило потрапити спочатку в Париж на благодійний виступ. Я грала в Українському культурному центрі разом з Мариною Вознюк. І вона запросила мене в Париж виступити. І потім, коли я приїхала в Париж, я закохалась в нього. Знову. Я була з педагогом 20 років тому у Парижі. Але коли ти студент, це якби... Тут в мене було більше часу. Я просто вирішила лишитись в Парижі, і, бо мені здалося, що там я... Ну, це дуже... Він нагадує Київ мені чимось, да? Там більше можливості. Тому я почала шукати можливості виступати. Ну, і мені дуже пощастило, знаєш, з людьми, котрі мені допомагали. Спочатку мене знайшло ательє для артистів у вигнанні, така організація. Її директор прийшла на мій концерт в Український центр і сказала, щоб я прийшла до них. У них багато біженців, вони будуть допомагати мені з виступами. І вони організували інтерв'ю на Радіо Франції, якісь інтерв'ю на телебаченні, мені здається. От. Але потім я зрозуміла, що в цьому ательє дуже багато росіян. І коли мені запропонували грати, компонувати російські співачці, я відмовилася. Рік мене ніхто нікуди не кликав більше. Я спочатку була дуже зіркою цього ательє, але після того, як відмовилась, зараз росіян підтримують набагато більше, і я зрозуміла, що мені вже не по дорозі. От тому потім мої друзі з «Вавилон 13» приїхали представляти кіно «Вавилон». А, і, до речі, наші друзі Грозовська і Льоня Комський приїжджали. І мене познайомили з директором Cité University, така як велика сітка. Мережа. Ну, це Cité University, така дуже багато будівель, кожна країна має свою будівлю, студенти мешкають там. Ну, я довго, я не, навіть не знаю, чи це університети, чи це приміщення, де мешкають студенти. Але я познайомилась з босом, і таким чином у мене з'явилось приміщення з роялем, де я виступала, іноді грала в Cité University, і знайомилась з іншими митцями. Мене запрошували в якісь інші, значить, виступи. Також я грала на кількох фестивалях, і мені пощастило потрапити в Палермо, виступати в найбільшому театрі на Сицилії, Масімо театр. Це був фестиваль Open Doors for Ukraine. І в мене була, да, серія виступів. Це було, мабуть, найбільший театр, де мене доводилось грати в моєму житті. І це було дуже класно, бо я досі не знаю, хто мене знайшов і яким чином я там опинилася, але вони всі були дуже раді. Коротше, ти знайшла себе в Парижі, поки ти вважаєш, що ти себе там знайшла. Чесно кажучи, ні. Ні, бо я виступала де завгодно, але в Парижі... Вибач, добре, я сказав в Парижі, у Франції. Там виживати музиканту простіше, ніж в Києві? Ну, знаєш, Тольчик, це все, у мене все хвилями. Якщо в мене якийсь
Ну, тобто стабільності ніякої немає, я про це. Да? Тобто в мене завжди якось щастило з людьми, хтось порадив, десь я виступаю, але це такі разові акції, і зараз я навіть не уявляю, чим я буду займатися, якщо повернуся. Але от ти зараз скільки в Києві вже? 2 місяці. Ти бачиш, що тут відбувається, але збираєшся знову їхати в Париж. Від чого ти біжиш зараз? Ох. Та є від чого, але так все не розкажу. Да. Ну, тут просто, знаєш, мені теж важливо займатися, наприклад, в Києві я за останні 2 місяці, я не знаю, я роздонатила все, що мала, і коли я мешкала в Парижі, да, я могла набагато більше допомагати своїй країні. А зараз я не можу зробити так достатньо на себе, щоб ще допомагати країні. І, звісно, мені хочеться приносити більше користь. А ще мені хочеться бути корисною і десь... І Збройним силам України, і в Україні. Ну так, і грати, якщо... Ну, ти розумієш, що ну, там, театри зараз... Де я можу реалізуватись в Україні? Да? Це не так багато місць, мені здається. Наразі я граю в одному місці, і в мене були деякі плани, але, здається, не факт, що вони реалізуються, тому я спробую поки. Якби в Європі, можливо. Подивлюсь. У мене, знаєш, як хвиля. Моя музика хвиляста, і я завжди йду 24 лютого, я не будую планів. І я думаю, як сьогодні, я подумаю, так і вирішу. Безліч питань до тебе. Я в публічній площині хотів запитати тебе багато про що, але часу нема, тому я так спитаєш. Зроблю, як завжди, наприкінці програми «Місячні трамбони». Це буде бліц. Ой. Треба швидко обирати відповідь на питання. Кіт чи пес? Пес. Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? Риба. Їсти чи не їсти? Не їсти. Їсти чи пити? Пити. Пити чи не пити алкоголь? Ну, пити. Курити чи не курити? Це про тютюн. Курити. Ніч чи день? Ніч. Різнокольорове чи чорно-біле? Чорно-біле. Ліс, море чи гори? Море. Поезія чи проза? Поезія. Око за око чи зрозуміти і вибачити? Зрозуміти і вибачити. Фізика чи фізкультура? Фізика. Писати на папері чи в комп'ютері? На папері. Книга чи кіно? Кіно поки хай буде. Книга на папері чи з інтернету? На папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? Фейсбук. IP-зв'язок чи телефон? Телефон. Інтернет чи телевізор? Інтернет. Телевізор чи радіо? Радіо. Реп чи рок? Рок. Реп чи поп? Дивлячись, який поп. Ну, а хто поп-зірка? Хай буде поп, бо поп буває різним. А хто поп-зірка для Саші Морозової? Боже мой, поп-зірка. Ну, Джамала, вона як поп-зірка. Так. Це українська. Ну, добре. Да, але це дуже гарний. Онука теж поп-зірка, так? Значить, Джамала. Класична музика чи інша? Значить, інша. Інша – це вся, окрім класичної. Які ну, у тебе є вибір інша, слухати? Інша. Інша. Ну, добре. Музика чи тиша? Музика. Цивільні чи військові? А я почула, це вільні чи військові? Військові, наразі у нас військові герої. Військові. Слово чи тиша? Тиша. Америка чи Європа? Європа. Азія чи Африка? Африка. Індія чи Китай? Індія. Перемога чи домовленість? Перемога.
Ну і, значить, перше, чи є в тебе питання до президента України Володимира Олександровича Зеленського? Так. Задай йому. О, у мене питання, деколі в Міністерстві культури буде такий безлад відбуватися, що наша культура знищується і мало того, що не зберігають під час війни, і її намагаються знищити. І це повний безлад і те, що відбувається в Міністерстві культури. Можна я скажу пару слів ще? Ну, у нас нема часу. Ну, стосовно нагород, котрі видали за заслуги третього ступеню полеглим воїнам, кінематографістам і невідомим людям, котрі зараз живі, продюсери невідомих передач. Це сором. І вчора всі написали, мої друзі, ну, наш друг Віктор Ницько загинув у війні, його включили в якийсь список, яких видали нагороду, і поруч поставили дуже недоречні фамілії, і це сором. Його дружина відмовилась брати цю нагороду. І я хочу спитати Зеленського, президента нашого, доколі цей сором буде тривати? Так, і побажання президенту України Володимиру Зеленському. Здоров'я, мудрості, гарних союзників, удачі. Дякую. Це була Саша Морозова, чарівна композиторка, піаністка київська, програма «Місячні трамбони». Дякую.